Привіт всім! В старших ріферних трейлерах можна часто побачити роздуті стіни. Тобто трейлер виглядає як бочка. Що ми робимо в такому випадку? Пости або ребра, на яких тримається стіна, з часом тріскають. Можна побачити тріщини. І кожен з них має тріщину. А тріскають від того, що всередині в цепі ставляться лоуд-бари, щоб кріпити вантаж. Вони розпирають стіну і тріскають ці пости. Що ми робимо? Ми видавлюємо пости назад всередину, зміцнюємо їх ребрами жорсткості або пластинами, задуваємо стіну піною і все зашиваємо. Така робота займає приблизно 2 дні.